Служба автомобільних доріг планує в трирічний термін відремонтувати 8 основних магістралей на Прикарпатті. Про це під час прес-конференції сказав начальник САД в Івано-Франківській області Василь Буджак. Стратегія полягає в тому, що відремонтувати з 10-річною гарантією ці магістралі, основні дороги, і потім, як кажуть, слідувати далі, переходити на територіальні дороги і дороги місцевого значення. Основний масив робіт припадає на магістралі Івано-Франківськ-Львів, Івано-Франківськ-Чернівці та Ворохта-Косів-Городенка. На реалізацію програми виділено 461 мільйон гривень. Ще близько 100 мільйонів гривень служба автомобільних доріг має намір залучити додатково. Ми маємо 30 мільйонів, сподіваємося, по фонду регіонального розвитку на те, що я казав, Яблуницький перевал Татарів. Це по середньому ремонту і 50 мільйонів. З державного бюджету вже розпорядження Кабміну є по державному бюджеті на завершення ремонту доріг Косівський, Верховинський район, дороги Р-24. Окрім того, на поточний дрібний ремонт та експлуатаційне утримання доріг із цьогорічного державного бюджету спрямовано 68 мільйонів гривень.